Saca el Shakhtar el balón para Beka, un futbolista por el que pasa todo el juego del conjunto ucraniano, con muy buena técnica y muy buena visión de juego. Villalibre no puede controlar el esférico y la recupera Mikola para el Shakhtar. Un futbolista con una buena salida de balón, Mikola. Aunque todo el juego del Shakhtar, la cocina del Shakhtar la pone Beka. Es un buen futbolista. Ahí está, la mueve Beka. Bien ahora para la posición de... Sin embargo, se adelantan los defensas del Shakhtar. Beka monta la contra, apunta ya la jugada de ataque para el Shakhtar. Ahí está Kovalenko, Kovalenko para Beka. Beka la pisa, encuentra la opción de Mikola, que la pone largo con la zurda. Cambia la trayectoria del esférico y cómo hace que haya que estar muy atento a cada balón. Ahí está jugando ahora el Athletic. Vamos a ver si consigue trenzar una jugada de peligro el conjunto rojiblanco. La intenta pisar de tacón Villalibre. ¡Qué calidad tiene Beka, al mediocentro del Shakhtar! Futbolista que tiene churas y maneras, y nos recuerda a jugadores como Thiago Alcántara. Driboriachuk, que no llega. Ahí está Ilia de nuevo en el saque de banda para Beka. Beka para Shautkin. Tiene que retrasar al cancerbero del Shakhtar, a Ole Kudryk. Mikola, ojo que se puede hacer un lío. Finalmente sale de él y encuentra como siempre a Beka. Beka para Shautkin. Shautkin para Mikola. Mikola para Beka. Beka retrasa para el cancerbero del Shakhtar, para Ole Kudry. Tocando atrás el conjunto del Shakhtar, tocando una y otra vez con su portero. Ahí está el Athletic adelantando lógicamente la presión mucho a este Athletic. Ha jugado de hecho los cuatro partidos que hasta el momento ha disputado el filial rojiblanco a las órdenes del Cuco Ziganda. Ojo a la contra y ojo a esa jugada, se quedaba corta la cesión, peligrosa porque el Shakhtar tiene jugadores muy altos. Ahí está, la pone el Shakhtar, no la puso bien sin embargo, y el balón la recupera Beka. Ahí está el balón, porque el Athletic estaba jugando bien, estaba siendo por momentos superior al Shakhtar, a un Shakhtar eso sí siempre muy ordenado. Había tenido una muy buena ocasión en las botas de Yuri Oteo en el minuto de Ilia. Yuri Oteo que reclama al linier la falta. Iba ya muy forzado el futbolista del Athletic. Y el árbitro consideró que fue carga legal de Ilia. El balón de nuevo para el Shakhtar. Ahí está la presión del Athletic de Mediavilla. La sigue moviendo en defensa el Shakhtar, casi siempre con los mismos protagonistas. Mikola para Beka, Beka para Mikola, Mikola para Beka. Y cuando hay algún problema, balón en largo del Shakhtar. Mikola para Beka. Beka, un futbolista que manda mucho en el terreno de juego y tiene sin lugar a dudas el mando del Shakhtar en el césped. Para John Sillero que va a sacar de banda. Yuri Oteo. Yuri Oteo que busca la colada por esa banda derecha, cerrado por hasta tres futbolistas del Shakhtar. La recupera Beka. Beka para Zubkov. Ahí está montándola contra el Shakhtar. Kovalenko para Ilia, que busca el centro. Ojo al rechace para Beka. Paradón, paradón de... Aunque con menos intensidad que al comienzo del partido, cuando incluso había unas nubes que amenazaban lluvia. Eso sí, no ha llovido de momento en todo lo que llevamos de encuentro. Y parece ahora que se impone el sol aquí en las instalaciones de Lezama, donde hay muchísimo ambiente, repleta la tribuna Piru Gainza para presenciar este debut de la...
Unai Núñez, al igual que Siker, un futbolista muy corpulento, con mucha estatura. Colgar el balón, Arzuaga, el remate del Atlético, ahí está Íñigo Vicente, el balón se monta, una melé en el área, sale fuera, Jurgi Oteo, ojo que la va a perder y ojo a la contra del Shakhtar, ojo a la contra del Shakhtar, es un 2 para... Buscaba a Íñigo Baqué al central, se había salido de su posición, tiene que recuperar esa posición de nuevo en el centro de la zaga, ahí está Beca. Beca, un buen futbolista. A ver, vamos a ver por qué abre aquí a Igor. Igor entra por banda derecha. Vamos a ver. 4-3-1. В этом эпизоде посмотрим, сможет ли капитан открыть счет. Удар, четкий удар, нижний угол, голкипер угадал. Началась та голевая атака Шахтера, которая отмечалась 11-метрово. Вся заявка на этот турнир состоит исключительно из отечественных украинских футболистов. Шахтера. Здесь Рингарук также выступал в прошлом году. Горняки комбинируют португальца в середине поля, но как только кто-то из игроков Порту решается на обводку, на индивидуальные действия, тут же идет подстраховка у Шахтера и Чедерадзе. Цупков, Татарской. Ждет этого мяча. Начинал юношескую лигу УЕФА выездным матчем, но также на баскской земле, когда вступил в Реал Сосьедаду, а после этого держали две победы над Манчестер Юнайтед, дома на Байрон на выезде. Еще три мячи и Шахтер вышел. Как пружина разжимается. Шахтер вот при таких перехватах для обороны португальцев. Шахтера, Куткин. Не смело несколько зажал. Витя! Витя! Да. Витя! Не тонк, но задача, хотя мы знаем, что Викторович Исков своих центральных защитников требует не только таких оборонительных, а умение начать атаку хорошую, хорошей диагональю, где там на 40, на 50 запустить. Похвал для партнера Ракитского, у Чегринского, Ордица. Хороший диагональный пас. Поэтому сейчас молодой центральный защитник. Турнирную стратегию для Порту ничья была бы весьма неплохим результатом. Ну и что? Арендарук. Сегодня момент его опередил. По ударам только в створ. Ворот было 4-5, а по ударам в целом 21-14-35 ударов на двоих. Верняки пробил 11 метров, даже чуть ближе к воротам, простреливал. Велись на оранжево-черной форме, никто из партнеров не откликнулся. Чебурадзе в окружении троих португальцев. Тут не заработает. Нарушение правил на нем. Штрафной для Шахтера, наверное. Все, по стену, долго Лордашка. Зарывается Рингарук. Чебурадзе издали пулек на такой удар низом. И последний, да? Морячук. На противоположный план. Против него. В принципе, справляется со своей ролью для ключевого лица. Правый правый защитник Шахтера против другой судьбы. Вот.
Через власну половину поля, через центральних захисників. Все ж таки Куксенка без сенсацій, несподіванок, я бачу на позиції лівого захисника, як, в принципі, експерт. Так от, серед футболістів Шахтаря є набагато більше гравців, ніж Олімпіакоси, які забували, зокрема, Матвієнко і Сагуткін, захисники, які забували. Після мінімального контакту можна було помітити, як він валився на газон. Вергус – гравець один із небагатьох, якщо не єдиний, який встиг дебютувати за головну команду Олімпіакоса і навіть забити гол. Жорстке зіткнення на бровці, але проти Бекевич і Бирадзе порушення правил. Андріс, 100 року народження, а той молодші. Тож, антропометричний зріст на них ще чекає. Вичебирадзе через центральну зону, через бровку ліву, аніж через центральну зону. Поки що акцент найголовніший. Введення м'яча в центр. Хоч і переконливо, можливо, дещо жорстко, але цей футболіст точно не боїться іти у протистояння. Силові, фізичні іноді, з елементом грубощів. Вичебирадзе. Зараз його ніхто не зустрічає, є можливість подумати про розвиток наступної атаки. Коваленко. Хороший пас поперек, Куксенко. Вичебирадзе зустрічають постійно, доволі рішучий, я би не сказав там, що жорстко, але агресивний відбір в рамках правил, цей тиск максимальний. І от знову, ви бачите, йде передача на Вичебирадзе, його відразу з глибини зустрічає в груповому раунді. З 11-метрової позначки тримаємо кулаки. Іліадіс і Вичебирадзе. Пробиває Бека! Гол! 1-1. Шахтар зрівнює рахунок у поєдинку. На 27-й хвилині рахунок стає рівним. Лівою ногою холоднокровно пробиває Вичебирадзе. У кут. Укут над голкіпером, хоч і зреагував, чітко зреагував Іліадіс. Боротьба за м'яч у центрі фактично, в центральній зоні. Вичебирадзе. У нього Вергос. Ну, варіантів, в принципі, продовження атаки багато. Він знаходить Коваленка на бровці. Віктор грає. Якраз то крайній захисник Циміка змістився в центральну зону. Можна згадати, чим закінчилося його попереднє зміщення. Пропущеним голом у наші ворота. Вичебирадзе вчасно йде у відбір. Зубков. По флангу Арендарук. Нато дрібно зіграв, але Зубков може поборотися. Мантаті встигає відпрацювати назад. І знову Чебурадзе вчасно іде на м'яч. Тенко тисне. Головне, щоб через його зону Олі не провів контратаку. Зубков приймає м'яч і зараз Іліадіса. 5 матчів він відпрацював в груповому етапі. В одному з поєдинків виходив другий голкіпер. 41-ша хвилина почалася. Я думаю, що не обійдеться без компенсованого часу, враховують Бульвергус. Всі 3 голи були забиті у першому таймі.
В матчі проти Ювентуса було зафіксовано нічия 1-1. Ляці забив вже на 7-й. В матчі відповіді проти Юве греки перемогли. Чуємо гімн клубу у виконанні двох музик. Вічібурадзе приймає м'яч ззаду, відразу ж його зустрічає Аляці. Вічібурадзе перебирає з ініціативи, враховуючи те, що і просування то далі не відбувається, отримує по нозі, провокуючи на грубість суперника. І Вузо вже до Ляці висловлює якісь претензії. Я, до речі, можу припустити, що греки після цих двох замін можуть перейти. Факт залишається фактом. Коваленко. І Вічібурадзе. Фол проти беків Вічібурадзе. Вже Магарітіс просить дозволу арбітра повернутися. Вічібурадзе. Піхальонок. Спокійний розіграш через захисників. Вічібурадзе. Матвієнко. Лісабонці скаженіють, якщо змушені грати без м'яча. Зубков вперед вбиває. Рібейр було зручніше, а тут підбирає Вічібурадзе. І от він шанс на контратаці. 2-2 можна вийти. Вирішив пробувати. Вони трансформуються саме на цю тактичну модель. Перша лінія пресингу являє собою двох нападників. Борячук, Зубков. Фол проти Вічібурадзе. Сліша. Футболісти доросліші за його підопічних. Досягнути своєї мети і кваліфікуватися до півфіналу змагань. Вічібурадзе. Орендарук. Що гірники, якщо і виходять уперед, позиційні атаки чи то контрнаступи не завантажені. Зіткнення Вічібурадзе і Ренату Санчеса, як тавгай підлетів Ренату Санчес і відверто плечем штовхнув нашого гравця. Камерун. Зубков. Усіма силами Шахтар захищається. Певний період гри на адаптацію команди до суперника. Зокрема, по розмові з футболістами Шахтаря було зрозуміло. Сагуткін. Вболівальники продовжують співати свої матчі. Довга передача поперек поля, яка призвела до підступного голу. Я би не сказав, що цей результат на табло виглядає справедливим. Подача! Зубко пробував. Подача. Таке виконання залишило для нас надію. Вічібурадзе перетримав м'яч. Орендарук підбирає, але не продовження атаки.
Хоча там можна згадати, що кілька кабовердійців виступали, і, зокрема, був кабовердійць. Бекович і Бурадзе подаватиме. Лівою, на дальню. Удар! Подача Бекович і Бурадзе. Вибив Жоау Ліма. Брат зупинився на газоні. Інертно розігрують м'яч футболісти Бенфіки. Статися. Найвідповідальніший відрізок гри, мабуть. Враховуючи перебіг, враховуючи чемними зараз є футболісти Бенфіки, аніж на початку гри. Хоча б вибачаються за свої фоли. Дуже важливо, аби якщо серія пенальті буде, то втома не могла би посприяти негативно на виконанні. Правда, Жоау Тральян. Вирішальна мить поєдинку. Бекович і Бурадзе. Пробиває гол! Шахтар виходить у півфінал юнацької ліги УЄФА! Бекович і Бурадзе забиває гол, і слідом за Олімпіакосом у серії пенальті Шахтар вибиває лісабонську Бенфіку. І Порту, і Більбао. Зразу починається гра. Всі моделірують основні состави своєї команди. Давайте посмотрим, що все-таки є. Бурадзе с мячом, капитан команды. Ну, многие атаки через него начинаются. Техничный футболист, хорошо владеет мячом. Взгляд и черновую работу при отборе мяча, когда мяч у соперника, он выполняет достаточно неплохо. Может быть, как мне представляют. Он в игре Бате, и нужно быть в первую очередь именно с ними повнимательней. Так чувствуется по всему, что белорусы побаиваются. Хорошей вне игры не было передачи, а выиграет вратаря. Да, вот, наверное, будет явный момент. Поэтому, конечно, вы правы, когда говорите, что многие из этих футболистов уже в ближайшее время смогут играть и будут играть. Рослые защитники. Бате опять справляется. Максим Роубут. Вот так вот